Законотворчий марафон. Депутати повернулися з травневих канікул і, на диво, злагоджено стали до роботи. Двома законопроектами про антикорупційну політику та захист персональних даних вони наблизили Україну до Європи ще на один крок. Відтепер доходи чиновників потрапили під пильний контроль державних органів. З 1 січня наступного року в Україні з'явиться антикорупційний реєстр, за яким перевірятимуть всі дані декларацій чиновників. Причому під нагляд потраплять прибутки, видатки і операції фінансового характеру не тільки самих держслужбовців. Їхніх близьких родичів також зобов'яжуть звітувати про свої доходи. По великому рахунку революційним, і він дасть можливість нам всім у цій сесійній залі зробити реальний дієвий крок по боротьбі з корупцією в Україні. Другий законопроект з Європакету про захист персональних даних депутати також змінили. Тепер контролювати оформлення бази даних буде не держава, а уповноважений з прав людини Валерія Лутковська. Заради омріяної Європи депутати показали сьогодні вищий рівень роботи. Разом проголосували за два законопроекти з Європакету без зауважень і заперечень. А от третій проти дискримінації в Україні та на захист сексуальних меншин зняли з порядку денного. На прохання лідера регіоналів Олександра Єфремова. Немає депутатів, які за нього проголосують, а тому нема сенсу витрачати час на його розгляд. Тому на Погоджувальній раді я звернувся до керівника парламенту, і він погодився зняти це питання з порядку денного. Порадували депутати й деяких українців. Одностайно проголосували за законопроект про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Відтепер доплати отримуватимуть вчителі, вихователі, лікарі та інші соціальні працівники. А от президента порадувати не вдалося. Сьогодні в Україні лікар має мізерну заробітну плату. Те ж саме можна казати за освіту. Тому майбутнє України в достойних заробітних платах – вчителю, лікарю, соціальним працівникам, іншим категоріям наших громадян. Доповнений пропозиціями Віктора Януковича та рекомендований для повторного розгляду законопроект про зміни до Конституції щодо недоторканності не знайшов підтримки. Конституційний суд рекомендував позбавити недоторканності тільки депутатів, президента і суддів не чіпати. Опозиція, на відміну від регіоналів, з таким сценарієм не згодна. Президент наш живе своїм життям і своїм, так мати, правовою диспозицією. Судді і далі виносять політично мотивовані замовні рішення, ми їх не чіпаємо, а ми сконцентровуємо увагу на депутатським корпусом. Тому ми вважаємо, що такий підхід є вибірковий і неправильний. Законопроект відправили на доопрацювання. Розглянуть його вже 20 червня.